Укриття в навчальних закладах чи забезпечені школи, Хмельницької громади сховищами та системою оповіщення. Служба перед зачиненими дверима. Жителі 5 сіл Хмельницького району після переходу до Православної церкви України не можуть потрапити до храму. Нагороджений посмертно. Почесним нагрудним знаком вшанували полеглого у березні захисника з Хмельниччини. На Хмельниччині батьки зможуть обирати офлайн чи онлайн формат навчання для своїх дітей. Школи мають шукати можливості та варіанти забезпечити це. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, наразі школи Хмельниччини готуються до початку нового навчального року. На наступний навчальний рік маємо три пріоритети. По-перше, це безпека дітей та вчителів. По-друге, працююча система освіти адаптована до викликів війни. Ну і третє – це повернення вчителів та дітей у школи 1 вересня. Звичайно, що кінцеве рішення буде приймати засновник закладу на підставі безпекового висновку військової адміністрації та подання педагогічної ради закладу. Зараз школи Хмельниччини активно приводять до ладу укриття, системи оповіщення, шляхи евакуації. Однак пам'ятайте, що у будь-який момент вони всі мають бути готові перейти на дистанційне навчання, якщо зміниться безпекова ситуація. Додам, що батьки можуть обирати формат навчання для своїх дітей, а школи мають шукати можливості та варіанти забезпечення цього. Жодна дитина не буде відрахована через вибрану батьками форму навчання. 7 з 56 шкіл Хмельницької громади не мають власних укриттів. Вони укладатимуть договори і використовуватимуть бомбосховища сусідніх будівель. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. У решті шкіл громади ремонтують, переобладнують, облаштовують укриття. Це школа в одному з мікрорайонів Хмельницького, де навчається 770 учнів. Тут у підвальному приміщенні, яке переобладнують на укриття, працівники закладу фарбують підлогу, шпаклюють, біля стіни стелю. Як розповіла виконуюча обов'язки директора школи Людмила Гришнюк, їхнє укриття обладнане системою оповіщення, має кілька виходів. Воно складається з 4 великих приміщень, 2 кімнат для учнів з інвалідністю. Загальна площа сховища 425 квадратних метрів і розраховане воно на 710 учнів. Ще потрібно дофарбувати підлогу, добілити стіль, стелю, розставити парти, сантехнічні роботи провести, поміняти каналізаційні труби. За словами Людмили Гришнюк, косметичні ремонтні роботи в укритті працівники закладу виконують самотужки. На матеріали з міського бюджету виділили 19 тисяч гривень. Фарба, вапно, і чим шпаклівка, і чим ми маємо працювати? Валики, щіточки. Оце і було закуплено. До кінця липня місяця ми закінчимо роботи. У Хмельницькій територіальній громаді розглядають кілька сценаріїв початку нового навчального року, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Це змішаний формат навчання або дистанційне. Будемо розглядати і двозмінність в деяких закладах, тому що по кількості дітей, наприклад, укриття не може прийняти всю кількість діток, працівників. Як розповіла Ольга Кшановська, одна з умов початку нового навчального року в очному форматі – наявність укриттів. Для їхнього дооблаштування необхідно 4,5 мільйони гривень. 7 з 56 шкіл Хмельницької громади власних укриттів не мають. Більшість з них – у сільській місцевості. Ми будемо розглядати рекомендації ДСНС, найближчі укриття, які знаходяться навколо закладу в відстані 100 метрів. Є такі заклади, які абсолютно нічого не мають поблизу ніякого, ні підприємства, ні установи. Тобто зрозуміло, що за тієї умови, що наявність укриття, то заклад не зможе розпочати очний формат навчання, буде розглядатися лише дистанційно. На Хмельниччині 5-10% з 578 шкіл не мають власних укриттів, каже директорка департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Дар'я Басюк. У решті шкіл області триває підготовка укриттів. За словами Дар'ї Басюк, з обласного бюджету для облаштування укриттів у навчальних закладах обласного підпорядкування виділили 9 мільйонів гривень. Створені в кожній громаді і в області моніторингові групи, які будуть обстежувати кожний заклад освіти і давати висновок, чи придатний він для офлайн навчання. І дозвіл на стаціонарне навчання дає обов'язково голова військової адміністрації. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Валерія Ковальчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На свято Петра і Павла новопризначений священник отець Роман Верховцев править вже другу службу перед зачиненими дверима Свято-Успенського храму. Церковний староста Микола Перегінець розповідає, вперше, коли прихожани зібрались на відправу, довелося викликати поліцію, аби не було провокацій з боку жителів, які були проти переходу. За його словами, таких в селах меншість. Їхніх було тільки щось там нараховувалося, вроді 18 чи 20 чоловік. 6 сіл, це йде Михайлівка, Королівка, Видошня, Микитинці, Іванівка і Лука. Микола Перегінець каже, настоятелю храму отцю Андрію пропонували перейти до ПЦУ, на що отримали відмову. За документами, які надали прихожани церкви, спочатку проводили опитування на перехід. Запит писалось 394 жителі цих сіл із 902 зареєстрованих. 13 травня відбувся схід села, на якому зібрали 172 підписи жителів «за» та сформували статут церкви, який разом із заявою передали до військової адміністрації. В цей час, за згодою обох сторін, церкву вирішили опечатати, поки не зареєструють статут, розповідає церковний староста. За його словами, печатки з замка зірвали противники переходу до ПЦУ. В 6 годин ранку з батюшкою позривали печатки і так нас залишили, що і вони і самі не відправляють службу, тому що я навідуюся і я весь час перевіряю, дивлюся, чи церква відкрита для прихожан, для громади. Ну, церква весь час закрита. 1 червня Хмельницька обласна військова адміністрація реєструє статут Свято-Успенської парафії села Михайлівка. Але ключі від церкви прихожанам Православної церкви України так і не віддають. Боже, прости мене, я не кажу, бо хто що заробив. Дурному і то ясно, що ми не можемо належати до такої церкви. То про що ще мова? Ще сьогодні закрили церкву і ще ми маємо перед нею кланятися. Новопризначений настоятель храму отець Роман Верховцев каже, проти того, аби зривати замок із зачиненої церкви. Різати, ламати – це не є богоугодна справа, тому шукаємо якихось порозумінь, шукаємо компромісів, щоб все ж таки громада, яка, ви бачите, є доволі численна, могла молитися у своєму храмі. Прихожани храму розповіли, ключі від церкви є у священника та в церковної старости Ніни Волошиної. З нею ми зв'язалися телефоном. Жінка заперечила і про наявність в неї ключів, і про те, що має відношення до управління церквою. Каже, статут про перехід прихожани отримали незаконно. У мене ключа немає, я до церкви нічого не маю і не керую церкві. Підписи збиралися працівниками людей, які в робочий час збирали, і підходили до людей. До одиноких людей в основному. І там вони казали так: бабушка, ви за Путіна чи за Україну? Бабка каже, звісно, за Україну. Розпишіться. Отаким макаром збирали підписи. В судовому порядку подамо на суд, чи вони наші, чи ми їх, і розберемося, хто прав, хто не прав. Зі священником отцем Андрієм телефонна розмова була короткою. До мене звернулися жителі села Михайлівка, ті, які хотіли перейти до Православної церкви України. На даний час храм закритий, сказали, що ключі у вас. Добре, до побачення. Церковний староста Микола Перегінець говорить, ситуацію ускладнює те, що земля під храм з 2006 року знаходиться в оренді священника, який давно не служить у Михайлівці. Голова Ростошанської громади, до якої належить село Василь Дячок, телефоном розповів, скасовувати договір оренди будуть на найближчій сесії сільської ради. Звісно, підтримано. Як це так? Сьогодні в селі стоїть церква і закрита, і не пускають людей туди. Настоятель храму отець Роман Верховцев каже, якщо не вдасться домовитися отримати ключі шляхом переговорів, подаватимуть до суду. За словами директорки обласного департаменту інформаційної діяльності Інни Михайлової, з лютого до Православної церкви України перейшло 60 релігійних громад. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України посмертно нагородили загиблого добровольця Олексія Казіміра. Нагороду отримував дідусь Олексія Микола Бойчук. Чоловік розповідає, його онук жив і навчався у Києві, мріяв стати менеджером. Добровільно пішов захищати Україну у перший день повномасштабного вторгнення Росії. 24 числа, коли об'явили війну, до нього приїхав товариш з Бучі на автомобілі. І вони зібрали віщі, віддали ключі сусідки і сказали, що вони їдуть в Бучу воювати за Гостомель, тому що Гостомель почали атакувати.
Олексій Казімір став до лав тероборони Ірпінської громади у 21 рік, розповідає Микола Бойчук. Разом із другом Михайлом та його дядьком Василем, колишнім учасником бойових дій, чоловіки несли службу на блокпості. Вони, значить, оказували допомогу людям, дітям, вивозили, значить, з опасних районів і, значить, дежурили. Він дуже гордився тим, що йому видали оружие, дуже гордився, що йому видали бронік, і що вони, значить, воюють, значить, проти русських, значить, рашистів. До війни Олексій Казімір кожні канікули проводив у селі на Хмельниччині, звідки родом його бабуся, каже Микола Бойчук. Він проводив все літо тут, в селі. Він в школу ходив з дітьми, значить, виступав на соревнованнях, значить, тобто, все село було для нього. Для нього. В городі він тільки вчився. Олексій ще не встиг одружитися, дівчини також не мав, розповідає кума загиблого Тетяна Петрашевська. Він був чистою, відкритою людиною, ніколи нікому не відмовляв допомозі, був життєрадісним. Незважаючи на такі події, він пішов захищати Україну, він пішов захищати наш народ. Микола Бойчук каже, машину, де був його онук, розстріляли росіяни з танка у березні, коли Олексій Казімір вивозив пораненого побратима. Тоді їх загинуло троє. Дядя Вася отримав поранення, вони його посадили в машину. Олексій почав, значить, перев'язку, а Міша сів за руль, були розстріляні з автомобілем, з танка. Так вони пролежали 25 суток. І тільки коли рашисти відступили, їх санітари підібрали. Все село прийшло попрощатися із загиблим героєм Олексієм Казіміром. Люди ставали на коліна, віддаючи йому шану, розповідає секретар Чорноострівської селищної ради Олена Мороз. Це був перший житель нашої громади, який не повернувся з війни. Зустріли, стоячи на колінах, великого героя, славного захисника, юнака, який білим журавлем відлетів в небо. Поховали Олексія Казіміра у селі Чорноострівської тергромади, каже Олена Мороз. Тут на могилі встановили прапор України. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Станом на 12 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 37 470 російських військових. Противник втратив 1649 танків та 3829 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 838 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 188 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 139 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Аграрії області жнивують. На півдні Хмельниччини розпочали збір озимого ячменю, гороху та ріпаку. Посуд та музичні інструменти. Для музею Криївки, що облаштовують у Хмельницькому, шукають експонати. Першими на Хмельниччині почали жнива аграрії Кам'янець-Подільського району зі збору озимого ячменю, розповідає спеціалістка з рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Ванда Сердюк. За її словами, на сьогодні ячменю зібрали на площі понад 1000 гектарів і його середня урожайність в межах 50 центнерів з гектара. Це трошки менше, як було в минулому році, але це пов'язано з погодними умовами цього року, недобору вологи, недобору холодною весною і відсутністю опадів. Всього нас збирання 385 тисяч гектарів ранніх зернових культур. Найбільшу питому вагу займає пшениця, їй посіяно 208 тисяч гектарів. Окремі господарства району почали обмолоту зимої пшениці. Про це телефоном розповів керівник сільськогосподарського підприємства, голова Всеукраїнської аграрної ради в області Ігор Гай. За його словами, не в усіх аграріїв ячмінь, горох, ріпак чи пшениця вродили добре, бо не кожен дотримувався технологій через дороговизну азотних добрив і паливомастильних матеріалів. Це в залежності від того, хто скільки дав мінеральних добрив азотних, міг би підживити. Не кожен ризикував вкладувати мільйони грошей в поле, не знаючи, що буде завтра. За його словами, великою проблемою усіх аграріїв, не тільки Кам'янеччини, є перехідні залишки минулого врожаю. Ними на 70% заповнені елеватори, трейдери збіжжя не купують, а перекупники правлять низьку ціну. За тонну пшениці дають 3,5 тисячі гривень, ячменю – 2100 гривень. Це в половину менше, ніж торік.
Тут не можна говорити ніяк про екорентабельність, адже якщо досягає урожайність пшениці 4-4,5 тони, при ціні 3,5 це вона не покриває собі вартості. Тобто це повторні збитки в сільському господарстві. 2-4 тисячі – це вже в мінусі з одного гектару. Для внутрішніх потреб Хмельниччини зерна на рік треба 450-500 тонн. Торік збіжжя намолотили понад 4 мільйони тонн та мали що продавати. Колись в нас були гарно напрацьовані шляхи вивезення зерна, особливо кукурузи, на Китай і на Індію, десь ми вивозили і в країни Латинської Америки, в Азію. 90% зерна, яке вивозилося через порти Одеси, Маріуполя, Миколаєва. За її словами, через заблоковані порти експорт зерна наразі неможливий. Ігор Гай розповідає, фермери самотужки намагаються вивозити зерно з України через Ізмаїл на Болгарію, Польщу, Румунію. А щодо гречки, то її, за словами Ігоря Гая, посіяли вдосталь і не розуміє, звідки ціна на цю крупу в межах 100 гривень. Цього року сіяли її більше, ніж минулі роки, через те, що бачили, що є попит на неї, і не так попит, як ціна. І коли бачимо на полицях магазинів гречка по 115 гривень кілограм, то це не оправдана ціна, оскільки її вистачить точно по кількості в Україні, хтось на цьому заробляє. Ну, точно не аграрії. Ванда Сердюк розповідає, основний хліб, озиму пшеницю в області почнуть масово молотити за тиждень. Її прогнозована врожайність 50-55 центнерів з гектара на рівні минулого року. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У цьому приміщенні в одній із кімнат тиру облаштовують криївку, розповідає завідувач господарством Микола Хитрий. Тут вже оббили соснові стіни, для цього з дерева зняли кору, матеріал сушили та обробляли. Потім от обрізали, якщо ви бачите, оці все сокирою, от все вручну. От обі сторони обрізали, все от сокирою обробили. Щоб створити криївку, переймали досвід у сусідній області, розповідає організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру Плоскирів Ольга Шевцова. Була експедиція у Гурби, де ми спілкувалися з директором музею, там теж є музей «Криївка». На баланс нашого центру спортивно-культурного потрапило приміщення тиру, ми почали робити ремонт, і саме тоді виникла ідея, що зробити щось незвичайне, цікаве. І погляд впав саме на події повстанської армії ОНУПА. Ольга Шевцова розповідає, ідея їхнього музею – історія Криївки-Стінки. Вона служила укриттям для повстанців в період Другої світової війни, розповів телефоном історик Андрій. Вони за основу взяли цю історію, пов'язану з Криївкою-Стінкою, так називається ця гора-Стінка. Криївка хоч і ніби як знаходиться фізично в Тернопільській області, але основні дії були пов'язані саме на Хмельниччині. Березі річки Збруч виходить скальна порода. Цією скальною породою вибрали пісок і облаштували декілька кімнат. Микола Хитрий розповідає, в музеї робитимуть підлогу, її укладатимуть, як у справжній криївці. Маємо встановити люмероїд і зверху буде глина, щоб воно було більш естетично, буде глина. Глину будемо привозити, сушити. Для майбутнього музею місцеві жителі вже приносять експонати, посуд, музичні інструменти, каже Ольга Шевцова. Підпатронник. І тут навіть одна гільза є. У музеї збирають речі радянської доби, каже Ольга Шевцова. Зараз є потреба в газових лампах. Ми збираємо речі радянської епохи. Це, виходить, від 1940 року і трошечки далі. Збираємо для того, щоб передати от саму атмосферу. За словами Ольги Шевцової, гроші на ремонт та облаштування криївки взяли з спортивно-культурного центру. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.